Добрий вечір, малятка, мої любі, мої найкращі хлопчики та дівчатка. От ми знову зустрілися у чарівному світі вечірньої казочки. Здоровенькі були, малята? Бур-мяу! Сьогодні ми далі продовжимо тему національної символіки. І ще одним народним символом України кицику є верба. Я знаю, що таке верба. Верба – це таке дерево, яке росте біля якогось водоймища, правильно? Правильно. І в неї ще є такі тоненькі і довгі гілочки. Правильно? Правильно, кицику, правильно. А ще з верби роблять різні домашні речі. Навіть коромисло колись раніше робили. Все вірно, кицику. Коромисло, мої любі, це дугоподібна, частіше дерев'яна палиця для ручного перенесення вантажу, яка часто використовується для перенесення 2 відер води на плечах. А мені ще дідусь розповідав, що із гілочок верби можна плести різні там речі, наприклад, корзину можна сплести, або навіть стільці, або навіть різні етажерки. О! Можна, кицику, це правда. А ще добрим матеріалом для плетіння є й вербова кора. Стародавні ремляни носили сандалі, сплетені із вербової кори. Тепер з неї роблять волокно для виготовлення мотузків і мішковини. А з кори верби білої виготовляють навіть канати. Як багато різних виробів можна створити із звичайнісінької верби. А це правда? Це правда, що верба вона навіть лікувальна? Так. Народна медицина також використовує вербу. Настойкою з подрібненої кори лікують застуду та лихоманку, збивають навіть жар. Відваром і порошком з кори очищають та гоять рани. І саме з вербової кори в першій половині ХХ століття було добуто саліцилову кислоту. Назва її походить від латинського слова «салікс», яке в перекладі й означає «верба». Ух ти, то вона що, не тільки корисна, а ще й лікувальна. Так. Це виходить, їй треба завдячувати, що винайшли ліки від жару, правильно? Правильно. На сьогодні вони дуже поширені і стали для нас звичними. Але верба має недовгий вік, років 20. Потім дерево поступово старіє і засихає. Зате вона дуже широко росте і добре приживається. Особливо так, як ти і говорив, кицику, у вологих місцях. Цим пов'язане ще одне цікаве використання верби. Але про нього, кицику, я вам з малятками розповім уже після перегляду гарного мультика. Тож дивімось, друзі! Ну що ж, малята, дивимось мультик. Thank you.
ти охти. Мультик дуже цікавий. Чуєш, Даринку? А ти нам обіцяла ще щось розповісти про вербу. Ну, якщо обіцяла, то і розповім. Раніше, коли люди викопували криниці, щоб мати воду, дуже важливим було вибрати саме місце, де копати. Адже, звісно ж, зробити це було простіше там, де вода ближче підступає до поверхні. Так от, для цього, знаючи, люди брали гілочку верби. Вважалося, що у такому місці, де вода буде ближче, листячко на гілочці ворушиться, ніби прагне напитися. Ух ти, це якась просто магія! А ще, знаєш, я читав, що слов'яни, наші предки, вони вважали вербу символом родинного затишку. Ти знала таке? І ще молодят водили навколо верби, щоб вони були щасливі та багаті. А ще, ти знаєш, в гробниці Тутанхамона, це такий фараон захований там був, серед інших там рослин знайшли навіть гірлянду із вербових листочків, уявляєш? Он як поважали цю рослину. Ця давня любов до верби народилася безумовно від того, що дуже вона гарна та корисна для людини. У нас є навіть свято – вербна неділя. О, я знаю таке свято. Молодчина, кицяку. А що на нього потрібно робити? Треба. Ну, точно я не знаю. Ну, я знаю, що різну зелень треба приносити до домівки. Мабуть, і вербові гілочки теж. Звичайно, кицику. У цей день заведено квітки, сережки, верби варити із кашею і їсти навіть. А молоді гілочки святити. Часто її символ і задумливий, сумовитий образ використовує наш народ у фольклорних творах, піснях, баладах, приказках та прислів'ях. І наша мудра книга Кицику знов для нас щось цікавеньке приготувала. О, почитай якоїсь мудрості, а? Де стрибліє вербиця, там здорова водиця. От і підтвердження Кицику нашій розповіді. Ну що ж, мої любі, поговорили трішки, час уже всім і спадки. Тож на добраніч вам, мої любі, і найказковіших снів. Бувайте, хлопчики та дівчатка, і чекайте нас завтра о цій же порі. Мяу! Спи, маленький карапузе, сплять давно всі твої друзі. Нічка вже прийшла, спокій принесла. Всім, хто бігав галасливо, ніч дарує сни щасливі. Швидше засинай і у сни пірнай. Баю-бай, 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 баю-бай. Солодких снів, малята!